початку жовтня провідні торакальні хірурги з цілої України з'їхалися до Львова на майстер-клас. В онкологічному центрі лікарі з світовим ім'ям ділилися досвідом з українськими колегами. Це трансляція унікальної монопортової торакальної операції з видалення пухлини з легені. Оперує з львівськими колегами всесвітньо відомий іспанський хірург Дієго Гонзалес Рівас. Я працюю за власною монопортовою методикою в торакальній відеоасистованій хірургії. Це в основному операції з усунення пухлин у легенях через дуже маленький розріз з мінімальним ушкодженням для пацієнта. Я вперше в Україні, вражений роботою львівської клініки і організацією майстер-класу. Адже сюди сьогодні приїхали майже усі торакальні хірурги з цілої України. Це вперше в Україні уніпортова ВАЦ-лобектомія. Це найкращі хірурги в світі, найкращі спеціалісти, які займаються уніпортовою торакальною хірургією. Саме іспанський хірург розробив унікальну техніку такого малотравматичного втручання. В основному це стосується пухлин у легенях. Суть методики. Щоб видалити пухлину, частину легені або навіть цілу легеню, хірург, не відкриваючи грудну клітку, робить лише один розріз усього в 3 сантиметри. Уявляєте, наскільки це малотравматичне втручання для пацієнта і безболісне відновлення в короткі терміни. Я розпочав робити відеоасистовані операції ще в 2007 році. Це моя унікальна техніка. І вже 10 років працюю тільки в монопортовій торакальній хірургії. Оперую в різних країнах світу. Україна вже 104-та, де я ділюся досвідом. Приблизно 60% втручань виконую у Китаї. В середньому 800 операцій на рік. До України Дієго Гонзалес Рівас приїхав разом з колегою із Китаю, професором клініки захворювань грудної клітки Вентао Лі, хірургом, який робить найбільше операцій в світі. Маємо великий досвід в лікуванні раку легень у Шанхайському госпіталі. Щороку виконуємо близько до 2000 торакоскопічних операцій за такою сучасною малотравматичною методикою. До нас на навчання приїжджають лікарі з цілого світу. Торакальна хірургія – це легенева хірургія, як ми знаємо, лапароскопічна, всім відома. В торакальній хірургії – це торакоскопічна, коли є доступ через спеціальні порти, як правило, три порти, до видалення органу, тобто легені. То тут якраз вона є уніпортовою, тобто це одним доступом, це доступ на 4-5 сантиметрів, робиться така велика, я би сказав, громадна операція. І хворий дуже легко її переносить, другий день встає з ліжка і може йти додому навіть. Це, я вважаю, значна подія для торакальних хірургів країни. Так і для пацієнтів, які будуть мати, може не завтра, не післязавтра, але будуть мати можливість отримувати найсучасніші оперативні втручання, найменш травматичні і найбільш ефективні. Я бачив, як тут в лікарні дуже швидко розвивається напрямок відеоасистованої торакальної хірургії. Впевнений, після цього майстер-класу буде ще прогрес. А величезний плюс операції за цією сучасною методикою для пацієнта. Це, по-перше, скорочує потребу в наркотичних препаратах, полегшує перенесимість оперативних втручань, зменшуються розлади дихальні, за шкалами болю доказано зменшення болю і скорочуються терміни перебування в умовах стаціонару. Сьогодні місяць операції хірурги виконують з багатьох портів. Так є, і ми так починали. Проте рух вперед спонукає для вдосконалення хірурга, спонукає того, щоб ми зробили краще для пацієнта, бо ми створені для пацієнта, а не пацієнт для нас. Олександр Дуру із Другобича демонструє легкий рух, незважаючи на 3 дні тому проведену операцію з видалення пухлини з легені. Воду забрали, легені, і все, і чистий, зараз прекрасно. Около 5 сантиметрів була пухлина. Я тепер чувствую, все нормально. 4 дні, прошу дуже, я можу йти навіть на роботу. От, все, я довольний. Відсутність порушення каркасу грудної клітки, мінімальна травма дозволяє пацієнтові швидко встати на ноги. Практично, в ідеальному випадку, пацієнт через годину вже може встати з ліжка,
пробудившись після наркозу. Для хірургів це технічно складна операція, не кожен зможе її виконувати, але наш онкологічний центр, якраз і ми вважаємо, що є західноукраїнським і референтним в цьому плані, для того, щоб якраз такі складні втручання робити. Монопортові операції дуже складні, не приховують хірурги, треба мати досвід і вміння, виваженість рухів, адже працюють на великих судинах, пошкодити які небезпечно. Треба працювати, ну, подібно до сапера, який йде по мінному полю, знаючи, де є міни, але знаючи, що ці міни небезпечні. Треба бути дуже обережним і мати величезний мінний досвід, щоб зробити ту операцію. За цим методом майбутнє це є набагато краще. Це людина прийшла, виконала операцію і може йти за пару днів додому. Такі операції проводять передусім при вчасній діагностиці раку. Так, у Китаї, пояснює професор Вентао Лі, діє скринінгова програма, за якою обстежують усіх людей після 50 років. Комп'ютерна томографія грудної клітки коштує всього $20 і входить у страховий поліс. Тут я побачив випадки, коли у хворого великі пухлини, коли це вже виявлений рак у пізніх стадіях. У нас рак легень виявляють на початкових стадіях завдяки програмі ранньої діагностики онкології органів дихання. Пізня діагностика раку легень – це в тому числі проведення так званих об'ємних операцій з великим розрізом. Ті хворі з відкритою операцією, це доступ приблизно 15-20 сантиметрів, розтягується спеціальною рамкою ребра, яке потім все болить, це все дуже довго заживає, все зашивається. Хворий, ну, йому важко вставати, важко ходити, важко дихати, тому що це все болить. Вилікували його від раку, але ми залишили після себе, залишили йому хронічний біль, біль в грудній клітці, який докучає сильно. Іноді так, що пацієнти тривалий час приймають ліки, знеболюючи, які врешті теж тривалий прийом ліків, знеболюючих шкодить здоров'ю. Чим менше портів, тим менша травма грудної клітки, завжди так є. Один порт ідеально, чим менший порт взагалі це є ідеально. Тобто стараються хірурги зробити операцію з мінімальною травмою, з мінімальним порушенням каркасу грудної клітки. Тобто чим менше, тим краще. Щороку на органах легень та середостіння у Львівському онкоцентрі проводять понад 230 операцій. Цьогоріч 68 виконали тороскопічно, тобто через доступи. З них за складнішою методикою 8. Отже, ми все можемо привітати з тим, що ми започаткували таку технологію, що дозволить людям швидше вертатися до здоров'я і забути про лікаря.